Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вчора багато писали про те, як зелена команда не готувалася до повномасштабного вторгнення Росії, пише телеграм-канал «Печерський пагорб». Ні, звісно, самі зелені волають, що вони готувалися як могли, а все, що сталося, то винуватий агресор. Не сумніваюся, що брехати зелень буде без меж і правил. Їм треба виправитися, власне, хай брешуть. Того факту, що аеропорт Гостомелі охороняли строковики, які не розбіглися, що на Чонгарі проти всієї російської армади стояв один батальйон морської піхоти, неповного складу, нарешті того, що ворога зупиняти довелося на забитих мирними мешканцями, яких ніхто не евакуював в околицях Києва, Чернігова, Охтирки, Сум, Харкова тощо. Всіх цих фактів не приховати ніколи. Але я про інше, я не збагну, а чим ми здивовані, хіба не на наших очах перед тим відбулася епідемія ковід? Ми пам'ятаємо, що нам обіцяла Зевлада, про те, як ми отримаємо вакцину одним із перших. Про те, як вони до всього готові. А результат? Ви пам'ятаєте, як більше місяця в Україні помирали щодня по два Іловайська? Більше 800 осіб, що дня. Ви пам'ятаєте, як апарати ШВЛ привозив фонд Петра Порошенка та інші небайдужі підприємці? Ви пам'ятаєте, як західні країни привозили собі костюми хімзахисту методом свинарчуків? За хабарі, в Україні в той же час ледь не угробили вітчизняного виробника костюмів хімзахисту. Підписали угоду, а коли виробник закредитувався, угоду розірвали за формальними підставами. Як костюми хімзахисту у того виробника викупив фонд Петра Порошенка? Як їх передав лікарям, як допомогу? Пам'ятаєте, який скандал вибухнув, коли Зеленський сфотографувався з лікарями в костюмах від Порошенка? Дійшло до того, що лікарям почали забороняти приймати допомогу. Від фонду Порошенка дати задню їх примусило лише поширення цієї інформації. Вас ще щось дивує? Зелені думають, що ми все забули через війну, хай не мріють. Ми все пам'ятаємо, прийде час, ми порахуємо, скільки українців угробив президент не з системи. Ми багато чого запитаємо. Доведеться відповідати, а Віктор Саклаков, волонтер, пише наступне. Чунгар то фігня, просто п, так от вам факти, що не потребують розслідувань. У 19-20 році Зеленський оголосив оптимізацію та скорочення ЗСУ. В нулі розформована одна частина. І згадки про це ви не знайдете ніде. Інфу про її розформування знайдено у судовому рішенні. Бо там ЗП накосячили. Як ви думаєте, без гугла, що то за частина А0229? Танковий батальйон ДШВ в Овруцькому районі. Овруцький район є прикордонним районом, що межує з Республікою Білорусь. Тож ВЧ А0229 – це був зачаток бригади, що мала бути розгорнута на прикриття Києва із сторони Білорусі. Сформована вона була указом Порошенко. Розформована указом Зеленського, і жодної заміни цій бригаді Зеленський не зробив. Напрямок з Білорусі таким чином був оголений. І під цим рішенням стоїть підпис Зеленського особисто. За дивним збігом обставин, саме з напрямку, що мала прикривати ця частина, стався основний удар РФ. Пояснення треба? А тепер вишенька на торті. Пам'ятаєте повідомлення про багатокілометрову корку з військової техніки РФ у напрямі Києва? Так от, пропускна здатність доріг була дуже важлива при плануванні удару на Київ. У рамках великого будівництва під егідою та патронатом президента України пана Зеленського траса на Чорнобиль була реконструйована та розширена. Розширена дорога, по якій їздить 1-2 авто на день. За дивним збігом обставин, черговий раз ця дорога стала однією з головних для наступу РФ. І саме її розширення дуже посприяло прискореному просуванню частини агресора. Загалом маємо лише по київському сектору оборони. Зеленський розформовує війська, що мають прикривати Київ на напрямку головного удару армії РФ, та розширює дорогу, по якій вони мають наступати. І робить весь комплекс цих дій з першого дня президентства, не втрачаючи часу. Але все це співпадіння, все це не на часі. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!